Це позашляховик «Україна». Потужність автомобіля – 150 кінських сил. Максимальна швидкість – 90 км за годину. Двигун у машині від «Мерседеса». Колеса від військового автомобіля «ГАЗ-66». Автомайстер Юрій Кордупель каже, щоб зібрати авто, знадобилося більше 3 років та майже 25 тисяч доларів. Чоловік показує, як влаштований автомобіль. Пускається, зроблено вікна всі повністю. Так само там все повністю. Так само задній випускається, піднімається, люк відкривається. Камера заднього виду, така машина повинна бути з камерою. Їде вона всюди, ну так як, ну джип. Юрій Кордупель розповідає, як виникла ідея сконструювати автомобіль. Товаришу просто робив бобіка, йому теж там переробляв. Він мені показав фотографію Булата, в Киргизії зробили теж таку. Він каже, подивився, каже, двійка машина. Я йому кажу, зроблю. Мав газельку на той час, поставив її на продаж. От. Людина дзвонить, каже, міняємося газон, газельку на ГАЗ-66. Ну я думаю, якщо воно само йде в руки, треба робити. Позашляховик розрахований на 7 осіб. Юрій Кордупель розповідає, поки що тестує машину, який розхід палива ще не знає. Збирати автомобіль чоловікові допомагав його колега Іван Коруна. Все, що тут є, то все роблено руками без заводських деталей. Чуття до металу треба мати і любити його. Тоді воно виходить. А як без душі робиш, душу треба вложити в нього. Юрій Кордупель розповідає, власноруч зробив 3 автомобілі. Я зробив багі, повністю так само, всю драму, всю машину. Потім ото дитяче багі зробив. Ото таке воно там. Ну, там машина. Повністю з нуля, зроблена машина. Серед перших пасажирів українського позашляховика – педагог Леонід Дмитроца. Юрій Кордупель – його учень. Що він ходив до мене колись на гурток, де ми майстрували маленькі автомобільчики. І мене тішить те, що його захоплення переросло в таку величину. Він ще тоді хотів щось таке мати. Чи можемо ми похвалитися, що ми ще будучи втілили дитячу мрію в реальність? А він це зробив, і це мене тішить. І оце мої відчуття надзвичайні. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.